Для прикрашання низьконалічної ялинки виділено 198 880 гривень. І, будь ласка, що це будуть за іграшки нові? Тому що, просто, що це будуть за нові іграшки? І скільки їх буде? Зрозуміло, що для того, щоб ялинка кожного року радувала вінничан якимись новинками, да, якимись привабливою ставала більше, ми поновлюємо їх. Не всі, але частково поновлюємо ті, які, можливо, десь пошкоджені. Тому деяку частину іграшок буде замінено. І більше ілюмінації туди буде додано. Ось таким чином в цьому році вона не буде повністю оновлена, частково, але це теж буде виглядати трішки по-іншому. Вони будуть мати такі ж самі вигляди, як минулорічні іграшки? Ні, поновлені трошки. Дякую.